працевлаштування поранених військових. Ортопед-онколог зі Швейцарії Ульріх Екснер приїхав до Львова. Ремонт садочку після ракетного обстрілу. Львів'янам, які підпишуть контракт із десантно-штурмовими військами чи морською піхотою, виплатять по 50 тисяч гривень. Таке рішення прийняли сьогодні на засіданні виконавчого комітету Львівської міської ради. Таку виплату отримують ті, хто перебуває на військовому обліку на території Львівської міської територіальної громади. Це має стати додатковою мотивацією для усіх, хто вирішив долучитися саме до морської піхоти чи десантно-штурмових військ. Міське управління соціального захисту напрацює порядок надання одноразової виплати, і на найближчому пленарному засіданні сесії це питання розглянуть міські депутати. Мають такі специфічні завдання, грубо кажучи, проламують оборони ворога, противника. І тому, якщо туди люди будуть приходити самі, які прийняли усвідомлене рішення, от то від міста така їм мотивація, подяка. Ми вважаємо, що це добрі ініціативи. Наша глобальна ціль – це комплектування Збройних сил для того, щоб підрозділи Збройних сил і загалом Сил оборони були боєздатними. Для цього треба забезпечити належне комплектування цих підрозділів. Відповідно, усі засоби, які дозволяють належним чином комплектувати Сили оборони відповідно мотивованими людьми, а зараз ми говоримо саме про мотивованих людей, це прекрасно. Готувати Володимир почав на другий день після встановлення протезу. Йому 21 рік. Під час обстрілу рідного Лисичанська у червні 2022-го отримав травму руки. Згодом її ампутували. Він лікувався та чекав на протезування. У Superhuman-центрі у Львові йому встановили міоелектричний протез. Чоловік спершу освоював його на спеціальній ергокухні, що встановлена у центрі. Звертайтеся, дуже смачно. До повномасштабного вторгнення Володимир вчився на кухаря та працював у кулінарії Сєвєродонецька. У центрі оформив резюме і за майже місяць після протезування почав працювати у трапезній Українського католицького університету. Резюме записали, і вони мені скинули багато варіантів там, працевлаштування. І ось я вибрав оце ось округ. Спершу було дуже незвично, бо я навіть думав, що та ні, я тут працювати навіть і не буду. То. А потім колектив добре підтримував. І зараз дуже просто стало. Саме цей заклад харчування забезпечує їжею пацієнтів у центрі, тож тепер Володимир готує для тих, хто проходить реабілітацію і протезування, як і він минулого року. Я тобі все нарізаю, і ти знаєш, як все має. Те, що ми робимо, то і він. Ми його залучаємо до всіх процесів, просто трошки допомагаємо, скеровуємо. Також у майбутньому Володимир паралельно із роботою на кухні планує розпочати навчання у сфері IT. Саме для таких пацієнтів, як Володимир, у центрі є освітній напрям. Працюють спеціалісти, що допомагають із резюме та пошуком вакансій. Частина із пацієнтів також повертаються у військову сферу, каже керівник цього освітнього напрямку Олександр Славський. Десь 35% повертаються свідомо до військової служби, причому до активної військової служби. Десь 25% – це люди, які повертаються свідомо до цивільного життя, готуються, шукають роботу. Частина з них повертається на попередні місця роботи. Частину з них, всі, хто залишився, ми консультуємо щодо навчання, отримання спеціальності. Декілька з них пішли отримувати нову спеціальність, буквально поступили в вищі навчальні заклади за наших консультацій або допомоги. Частина з них отримає навчання короткими курсами. Частина з них відкрила свій бізнес. За словами Олександра Славського, зараз пацієнтам центру пропонують близько 230 вакансій у різних сферах. Ірина Мочульська, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львів. 14-річний Максим прийшов разом з мамою на огляд у Західноукраїнський спеціалізований дитячий медцентр. Вони чекають у черзі на консультацію лікаря зі Швейцарії Ульріха Екснера. У нас було дві операції, і ось ми побачили оголошення про те, що буде спеціаліст міжнародний, і ми вирішили звернутися за консультацією, щоб розуміти, куди рухатись далі. Пацієнтка Ірина також прийшла на консультацію до швейцарського фахівця. Взагалі радили лікарі звернутися з ногами. Інфаркт кісток. Тому я прийшла на консультацію, так як вже пройшов час, чи все добре відбувається. Ортопед-онколог Ульріх Екснер уже не вперше приїжджає до Львова. Пацієнтів приймає разом з українськими колегами.
Я приїхав сюди на 10 днів. Сьогодні ми вже оглянули пацієнтів, і наступного тижня ми оперуватимемо. Тож сьогодні ми мали визначитися, що саме ми будемо робити. Приймаємо і дорослих, і дітей. Спершу я був дитячим фахівцем, згодом вивчав ортопедію. Моя головна сфера діяльності – це дитячі вади розвитку та пухлини. У медзакладі готові надати допомогу близько 70 пацієнтам, говорить ортопед-травматолог Західноукраїнського спеціалізованого дитячого медцентру Олександр Щуровський. Переважно пацієнти – це є з онкологічною патологією, не обов'язково із злоякісними, але й доброякісними утворами. Так само є пацієнти із загальноортопедичними проблемами, діти і також дорослі. За словами Олександра Щуровського, вже заплановано щонайменше 10 операцій. Їх почнуть робити наступного тижня. Ольга Іващук, Руслан Лавренов, Суспільне, новини, Львів. Ось так ремонтують приміщення дитячого садочку на вулиці Каховській. Його пошкодила вибухова хвиля від російського ракетного обстрілу влітку минулого року. У цих кімнатах після ремонту повернуться до навчання діти різних груп. Прийшли на даний час, вимурували і все. О, вимурували, перев'язали, так як воно має бути. Бачите, демонтаж стін йде, о, що відстає, то все знімаємо, старі набіли і понанив обоїти шпакльовки. Усі перегородки між групами уже демонтували і 80% нових уже звели, розповідає керівниця ДЦК «Каска» Ірина Кирда. Такі перегородки між кімнатами після пошкодження вибуховою хвилею були аварійними. Через підготовку документів та експертиз роботи триватимуть довше, аніж планували. Я думаю, що до середини лютого, тобто перший поверх, ми зможемо завершити. Якщо буде така потреба, то, звичайно, ми зможемо прийняти частину дітей, і далі продовжити роботу. Тобто на теплішу погоду ми, звичайно, залишимо зовнішній цей фасад. А так внутрішні роботи будемо продовжувати. А можливо, це відбудеться набагато швидше. За її словами, також одним із наймасштабніших були роботи із заміни пошкодженого даху. Ось так він виглядав за місяць після обстрілу. Опісля його полагодили і також почали облаштовувати перекриття між дахом та другим поверхом садочка. Цей пенопласт, він буде використовувати роль як утеплювача на технічному поверсі і буде, крім того, ще розмежувати бетон, який ми будемо усилювати верхню частину перекриття. Вікна та двері у садочку після обстрілу замінили за гроші благодійників. Решту робіт проводять за гроші із міського бюджету, додає керівник міського управління освіти Андрій Закалюк. На сьогоднішній день питання даху і укріплення перекриття – це близько 6 мільйонів і приблизно така сама сума на, власне, внутрішні усі роботи. Поки дітей із дитсадочка «Каска» прийняли у двох сусідніх дошкільних закладах. Нагадаю, пошкодження садочок отримав внаслідок російської ракетної атаки 15 серпня 2023 року. Тоді, окрім садочка, уламками були пошкоджені приватні та багатоквартирні будинки поруч. Ірина Мочульська, Володимир Стадник, Суспільне, новини, Львів. Головну ялинку Львова розібрали. Вона стояла на площі перед оперним театром майже півтора місяці, розповіла керівниця міського управління культури Софія Ліщинська. Міську ялинку, як і домашні, будуть утилізовувати. За словами керівника міського відділу комунікації управління з питань поводження з відходами Романа Яциковича, минулого року вдалося зібрати понад 30 тонн ялинок на переробку. Зараз ялинка, зняли з неї всі прикраси, зняли їжака і зняли освітлення. Культурну функцію ялинка, звісно, що виконала. Вона тішила своєю оздобою львів'ян та гостей міста і давала хоча б маленьку радість та надію в цей сумний час. Груба частина йде на «Зелений Львів», так, які вони подальшому будуть використовувати в своїй діяльності, а гілки нашої ялинки підуть на міську компостувальну станцію, де ми разом з іншими ялинками, котрі цьогоріч ми збираємо від населення, так, і коли назбираємо вже більшу частину, ми їх будемо робити і будемо додавати їх до компосту,